Бурштину на 2 мільйони гривень вилучила поліція на рівненщині. Правоохоронці отримали інформацію про мережу, що скуповувала незаконно видобутий бурштин. Поліцейські встановили місця прийому та зберігання каміння. Там під час обшуку у зловмисників і вилучили півтонни сонячного каменю та обладнання для його оброблення. Наразі поліція встановлює всіх причетних до незаконної діяльності.